Усім прывітанне, гэта жывы і эксклюзіўны эфір Еўрарадыё. Субота, як-ніяк, і ўсе нашыя калегі, апроч мяне і Калмыкова, адпачываюць. Маша Калеснікова пры мікрафоне, генеральны прадзюсар Еўрарадыё Яўген Калмыкоў і наш сённяшні госць, лідар украінскага вядомага і любімага беларусамі гурта «Воплі Відаплясава» Олег Скрипка. Прывітанне, Олег. Доброго дня. Доброго дня. Як вы ведаеце, сёння ўвечары на фестывалі «Лідбір» сярод іншых выступіць і гурт «Воплі Відаплясава», але вось нам так пашанцавала, Олег сябруе з Яўгенам, вось сёння Олег у нас у эфіры. Ну і яшчэ, дарэчы, вось вы, відаць, зараз бачылі, што такі тызер мільгануў у эфіры. Гэта тызер новага трэка, новага кліпа гурта «Воплі Відаплясава», які называецца «Кобіта». До речі, він вперше прозвучав в світі саме у вас, оцей шматочок. Ще прем'єри не було в Україні навіть. Ну так, 13 вересня, так, будзе прем'єра. Ну, ввогуле, ви з 2013 года нічого не випускали, я так розумію, ніяких нових треків? Ми пишемо наш новий альбом, який я не знаю, як буде називатися. Один трек ми все ж таки випустили, але це пісня народна «Несе Галя воду». Може, ви її вже чули. Чули. Так, от вона буде в нашому новому альбомі. А це авторська пісня, яку я, в принципі, собі намислив ще, коли мешкав у Парижі. От, і зараз тільки ми її записали. І я тільки що усвідомив, що це об'єднує три мови, оце слово «кобіта», українську, білоруську і польську. Польську, натурально. Тобто Річ Посполіта проявляється саме через цю пісню. Несподівано для мене. Так яно і ёсць. Ну, ввогуле, той матэрыял, які вы плануеце выдаваць, так? Натуральна, што ўсе памятаюць залатыя хіты «Воплі Відаплясава». Усім хочацца зноў нечага кшталту вясны, кшталту «Мы былыны сылі». Вось наколькі гэта будуць, ну, у нейкім сэнсе тыя самыя старыя любімыя воплі, і наколькі ўсё ж вы імкніцеся адпавядаць нейкім сучасным тэндэнцыям? Сучасні тенденції постійно якось підступно підступають і проявляються в треках. І у нас експериментальні були альбоми різні, але оцей альбом буде по типу, нові пісні, але нібито як старе ВВ, щоб звучало. І от ви коли послухаєте цей трек, то він нібито так ретрушно і звучить. Так і є. Женя ўжо слухаў. Ну, вось, на ваш погляд, гурт з вялікай гісторыяй, кшталту «Воплі Відаплясава», так? Наколькі часта мусіць вось так балаваць сваіх прыхільнікаў нейкай новай музыкай? Ну, і ці ўвогуле можна ехаць на нейкіх такіх старых хітах, і як доўга гэта можа працягвацца? От, Марічка, ви дивитесь буквально в десяточку, тому що чим старше гурт, тим важче нові пісні подавати. Тому що гурт існує 30 років, і от 30 років я чую, вже ви не ті, от колись там щось було, а от зараз... І виходить, що це як вино, ти видаєш трек, і треба, щоб він відстоявся, і тоді він стає хітом. І постійно, що весна там років через 10 стала хітом, що день народження через 10 років хітом, от там осінь недавно стала у нас там теж хітом, там 20 років люди там, його перетравлювали. От, дуже, коли... вже не новий колектив, скажімо так, люди чомусь дуже сприймають довго нові пісні наші, але, безумовно, жоден концерт не обходиться вже без такого ядра нашого концерту, от ці там пісні, що ви назвали. І спочатку в мене кипіла кров, і ми навіть колись там намагалися не грати весну на концертах. А потім я потрапив на концерт, боже, я зараз, Женя, вибачайте, я тільки з літака, лідер гурту Led Zeppelin, боже. Так. Що значить Петрович, быстрее! Хто лідер гурту? Led Zeppelin. Ну, коротше, всі зрозуміли, хто гэта. Роберт Плант. Сорі, Роберт, я обожнюю Роберт, я просто втомлений, я не спав ніч. У нас вчора там, концерт вночі був в Хмельницькій області. От, і я прийшов на Роберта Планта, його сольний концерт, він представив новий альбом, це років 10-15, Dreamland називається. Музиканти з Radiohead. Дуже класний альбом, дуже класна музика і тому подібне. А
«Лестницю в небо», «Сходи до неба» він не зіграв. Він не зіграв. І я як музикант, я його розумію, але я пішов з концерту як обшуканий. Як мене обікрали. Як? Я прийшов до Роберта Планта, а «Лестниці в небо» не було. І з тих пір ми завжди і танці граємо, і просто треба бути порядною людиною. Я просто по іншу сторону барикад побував. Олег, я мушу нагадати нашим слухачам ще раз, що гость сьогоднішнього живого ефіру Єврорадіо, лідер легендарного українського колективу «Воплі від Аплясова» Олег Скрипка. І сябри, коли ласка, хто нас глядить, задавайте питання Олегу, автор лепшого питання отримає подарунки від гурта, ну і саме головне, буде запрошений на завтрашній такий закритий концерт «Воплі від Аплясова» у Мінську. Так що акурат, вельми добра нагода для тих, хто сьогодні не їде на Лідбір. І, натурально, що є уже питання від наших слухачів. Олег, добрий день. Скажіть, з ким з українських ці сусвітних політиків або музиків ви б не відмовилися вийти на ринг і побитися? Тобто мордобоєм зайнятися? Дуже цікаво. Тобто з ким би... Один раз, кстати... з Кличком я б точно не вийшов би на ринг, це однозначно. Це однозначно. Ні, я людина не агресивна. Я би на ринг взагалі не виходив би і не бився, хоча в мене вдома груша висить. Ви займаєтеся? Боксерська. Я іноді люблю грушу, тільки грушу. Я вспомнил, что лет 10 назад такое побоище устроили между Ляписами и Воплями Видоплясова на MTV. И я помню, это было как соревнование, то вы исполняли... це музичний ринг був. Да, но потом вы друг друга что-то поднимали, как сумисты. Ну, зараз ви, напевно, так само з Михалком вирішили на рингу не зустрічатися. Ну, Михалок зараз похудав, так нормально, можна його ще раз підняти. На всілякий випадок. Слухайте, ось гэта Кася Васильева, яна пыталася, задавала гэтае пытанне, і яшчэ яна кажа, што пытанне ад Кіры, ёй 4 гады, гэта яе дачка, дзе вы захоўваеце цукеркі, пытаецца Кіра. Дуже високо. Цукерки, там шафа є на горі, шухлядки, туди ховаються цукерки. А дітям я купляю пастилу, і я її привчив, вони їдять пастилу. І дуже гарно. У Білорусі, до речі, доброю вельми роблять пастилу, так що раджу вам сходити сюди. Бобруйська фабрика. Бобруйська пастила. Так. Наш вибір. Наш редактор головний Павел Свердлоу, він зараз у Вітебську, Паша, привітання. Вибачаюсь, я подумаю, новий альбом «Бобруйська пастила». У Бобруйской бабки есть. Женя, говори у микрофон, коли ласка. Олег, наш головний редактор Павел Свердлоу задає вам питання, як Олег тримає себе у формі, бо коли він виходить на сцену, він нашмат більш енергічний за шмат кого з молодих музиків. Дякую за комплімент. Досвід і ще раз досвід. Наприклад, зараз в мене вийшло так, що я далеко від Києва грав концерт вчора ввечері, всю ніч їхав на машині, зранку на літак, зараз у вас в ефірі, і ще треба до Ліди доїхати, але треба десь поспати ще, хоча б годинку-дві, обов'язково треба поспати перед концертом. І є золоте правило, золоте рокерське правило перед концертом не бухати. Потім, хоч там залися, але перед концертом важливо не пити, бо це... Те, кто бухал, сбухались. Еще я, кстати, пару секретов знаю. Во-первых, Олег кушает малосольные огурки. Недавно я для себе... У вас в Білорусі їдять з медом? Мені подається, що є малосольні огірки з медом. Мені подається, що це з наших стравів таких національних є гурки з медом. От самогон нечто подобне. Самогон, огірков із медом. А вчора я попробував таку штуку, це перший раз дуже смачна бастурма з медом. Бастурма. Дуже цікаво. Так само смачно. А ти ж вроді м'ясо не їв. Вроде ел. Кстати, я прошу прощения, я вспомнил. Олег, для меня это всегда была загадка, не ел мясо, но хвалил сало. Как это сочетается? Тому що сало це не м'ясо, це прана. Так, а ви їсте м'ясо чи ні? Манна, так. Так м'ясо все ж ви їсте, чи ви вегетаріанець? Іноді їм, але там не варене, не смажене, а просто сировялене м'ясо. Вельми цікаво. Давайте ще але протягнемо. без хліба, головне важливо без хліба їсти.
Як все складано. А Женя, ви Та нічого стільки... не складно, навпаки просто. Там, Я- якщо ти їси огірки, ти їси огірки. Якщо ти їси рибу, їси рибу. І не треба заїдати Змішувати картоплю, і просто. не треба Це заїдати. О, цитата наш Лукашенка. президент так і річить. Так. Та? Ой. Да, он говорил, ну что ж вы эту бульбу с мясом, с салом, На нет, вы ночь взяли ядите. рыбу, Ну. селедочку, Это правда. да. Слухайте, я їхав, у мене донька підростає, і вони, ну де вони нахапалися такого. Я сьогодні зранку вилітаю, збираюся, сидить донька, ну, їй на хвилиночку, зараз скажу, ну, по-моєму, 7 років, 7, чи може 6, 7. От, і вона, а куди ти їдеш? Я кажу, в Білорусь, в Мінськ. І вона сидить така, ну, кучеряшки, блакитні очі. Тато, а привези мені, будь ласка, я думаю, скажуть, ну там, ляльку чи ще щось таке, картоплі. Я кажу, о! На Україні Ти нема знаєш про В картоплі. це. геополитике В разбирается. геополітики розбирається. А я кажу, я привезу тобі картоплю, а є там дуже класний шоколад, класний... Зефир в шоколаде Бобруйской фабрики. О, Бобруйська Не, рулі. Бобруйск рулет. Ось вона робить і пастилу, і зефір. Бобруйська Ага. фабрика. О, Кстати, так що надо у є, них що потом доньці попросить привезти. спонсором выступить. Ну, От, а є ще льон класний. льон у нас добрий, От я натуральний. їхав до вас на ефір, і я, вибачаю за інтим, от, але я ношу тільки шкарпетки білоруські. Вони вже перевелися в Україні, вже колись робили на Житомирській фабриці з катону, вже не роблять. Сейчас химия. Хімія і життя. Бачите, як приємно, коли нас хвалять. Я нагадаю, сябри, що Олег Скрипка, лідер гурта «Воплі» від Аплясова сьогодні гость живого ефіру Єврорадіо. Коли ласка, задавайте питання Олегу. Автор лепшого питання отримає подарунок від гурта, а так само буде запрошений на завтрашній закритий концерт, закритий виступ «Воплі» від Аплясова у Мінську. І натуральне питання. Яна Пачобут. Тут по-українську написано, я постараюся зараз прочитати. Як би ви мали можливість поспілкуватися з будь-якою одиною людиною, що живе зараз, чи жила раніше, хто б це був? Про що ви розмовляли б? І виключно суб'єктивне міні-питаннячко, як вам Ліда? О, дякую, браво, Марічка, браво. Дуже все пронос. Отрималося добре. Дуже гарний. Багато людей, я, безумовно, я артист, я б залюбки поспілкувався би і з Робертом Плантом, і з Пітером Габріелем, і з Елвісом Преслі поспілкувався би. Тобто люди, які для мене створили, не знаю, той світ музичний, в якому я зараз живу і працюю. От, а яка друга частина питання була? Про Лиду что-то. Про Ліду? Так, і суб'єктивне міні-питаннячко, як вам Ліда? Яка Ліда? Як вам Лида? Ліда, у нас є пісня. Ліда, є дуже стара Ви пісня. сьогодні будете її співати у Ліді? Не будемо, тому що її співав наш гітарист, який вже в групі не грає. Шкода, ми б заспівали б цю пісню. Але в Ліді я ще не був, і тому я не знаю. Мені сказали, що це мегафестиваль, де дуже багато людей збирається, багато гуртів. І мені дуже цікаво. У нас, слава Богу, у нас дуже фестивальне це літо було. І ми якби закриваємо фестивальний сезон саме у вас у Ліді, це дуже приємно. В Минске, кстати, тоже было фестивальное лето, как никогда, да? У нас зараз так само, спробуємо яким чином догнати Україну по кількості фесту. Звісно, нам ще По далеко і колькости далеко. насельництва. Але, шмат зараз нових фестів у нас відкривається, і це, звісно, приємно. Давайте я ще криху по питаннях. Так, питання від Іри Снапкової. Світле чи темне? Світла, безумовно. Чому? Світла. Я люблю день, я люблю весну і літо, я люблю сонце, я люблю квіти, я люблю відкриті очі, не закриті очі. А одет во все черное.
Рок. Кстати, про рок. Можно, Маша, испытать? Конечно, натурально. Вот, Олег, хожу по переходам нашего города. У нас в городе разрешили наконец-то выступать музыкантам. Але з дазволу. О. Треба ад пачатку напісаць дазвол Ты мне у имеешь. мінгарвыканкам, і тады ты можаш граць. А калі без дазволу, то И нельга. в каждый переход сейчас спускаешься, и звучит музыка. И молодежь, которая с гитарой, исполняют песни. И то песни Віктора Цоя. Виктора Цоя, значит, Ляписа Трубецкого, Вопли Видоплясова, ну то есть тех, кого, в общем-то, ну, слушало и мое поколение. Ага. И получается, что может, рок действительно умер, но если бы он умер, они бы эти песни не пели в переходах. Це цікава думка. Це То есть, а почему тогда их нету? можна пофілософствувати. Потому что все равно стремится молодежь петь мелодичные песни. То есть, ну, та же гречка-монеточка, понимаешь, и в Украине этих девочек с гитарами, там, лампочка. Значит, то есть, желание петь есть. А артистов, которые были, ну, такого уровня, как вот там наше поколение, новых нету. Ну, не в этом жанре. Вот Це интересно. цікаво. Ну, один мій знайомий, а ти, може, теж його знаєш, Сережа Попович, група «Робота Хо», Так. він сказав, що справжня пісня – це та, яку можна просто з гітари біля вогника поспівати в лісі. От, мусить бути 3, максимум 4 акорди, і щоб, ну, зрозумілий текст. Ну, в гарному розумінні, і щоб він проникав до душі. І, ну, зараз хіп-хоп реп, ти під гітарку біля вогника, ну, особливо не начитаєш. Ну, все в світі, ну, якби, я сторонник квантової теорії. Квантовый переход. Так, квантовий перехід, але все відбувається не лінійно, а порціями. От порція пісень видалась, і от зараз, ну, якесь покоління, одне чи два їх будуть співати, потім це все забудеться і буде нова порція, скажімо так. Воно там насичення, потім йде зміна, ну, формація. Ну, лет 20 нового имени я не слышал. Ленинград, может, последний был из таких знаковых. Із росіян ти маєш Ну, на увазі? постсоветское пространство. Ні, у нас постійно імена з'являються в Україні. У нас є імена, ідуть. От зараз, ну, у нас така ситуація, я це пов'язую з нашою ситуацією важкою. У нас з'явилося багато нових імен. І плюс у нас ввели квоти на українську, ну, мову. Тобто у нас трішечки відкрили шлюзи. Я так, ну, хто не знає ситуацію, от я так метафорично. Якщо раніше от українська пісня це було як газон, який постійно закатував асфальтом. От, і говорили, ну, і казали, що українських пісень немає, і закатував асфальтом. Зараз той саме в Білорусі дагэтуль працягваецца. А тепер квоти це просто перестали закатувати асфальтом. І з'явилося дуже багато нової музики, тому що з-під асфальту вона просто, ну, ще не завезли ні землю, ні воду, нічого не завезли, але, ну, перестали закатувати, і з'явилося багато імен. Ну, сучасні можна от такі назвати, там, Анука, Хардкіс, пані Валькова, Заюшкіна, це Вів'єн Морт, і, ну, таких, можна там любити чи не любити цей стиль, але це імена є, вони популярні, їх молодь слухає, і з тими ж самими гітарами в переходах теж співають. Прекрасно. Маша, спрашивай. Я зараз буду выступаць ад імя прыхільнікаў, так? Міхась Мазанік піша: Олег, быў на вашым мінскім канцэрце ў лютым, вельмі спадабалася. Хацеў бы запытацца, як вы праводзіце вольны час? Які адпачынак вам больш даспадобы? Актыўны ці больш ціхі і спакойны? І пытанне наконт музыкі. З якімі беларускімі гуртамі і музыкамі сябруеце? Хацелася б вас пачуць у супольным музычным праекце з беларускімі гуртамі. Варта гэтага чакаць. Дякую, такі гарні, ґрунтовні питання. Відпочиваю, якщо пасивний відпочинок, я вже казав, це просто сон. Просто лежиш таким, ну, колодою і спиш. А активний, агресивний шопінг,
в Білорусі. Ну, я вже казав про Шкарпетки. льон, шкарпетки, шоколад і тому подібне. Бобруйский зефир. Бобруйський зефір – це нова опція з'являється. От, активний туризм, якщо є погода, люблю поплавати, безумовно, погуляти містом. Дуже люблю, ну, за кордоном. В себе вдома це не вдається. А коли я їжджу по Україні, особливо зараз сезон, я заїжджаю на ринок і купляю сезонні фрукти, овочі. Це моща. Особливо, якщо там південь України, там все дуже смачно. На рахунок сябрування з гуртами білоруськими, було колись період, в активній фазі у нас був фестиваль «Країна мрій», ми традиційно запрошували як мінімум 1, а то 2, а то і 3 гурти з Білорусі приїжджали. Їх велика кількість, мені дуже подобається. І ну, зараз я отак навскидку після там безсонної ночі я можу згадати, безумовно, це Троїця і Палац. Оце, безумовно, це мега-колективи. Олег. Я не знаю, наскільки вони відомі в світі, але це світового рівня виконавці. Вчера я виделся с Иваном Кирчуком, он передавал тебе привет. О, дуже вельми дякую. Да, у него в этом году, вот в этом месяце, 14 сентября у него 60-годие. И как раз зашел разговор про твою родиму. Значит, и Иван говорит, вот вспоминал, как ты приглашал их на фестивале, как «Країна зимой. мрій». Да, но зимой, он говорит, это было. Что Ну, я руки еще мерзли, сейчас- но поставили какие-то там калориферы, и музыкантам было тепленько. Что-то колядки, наверное. Нет, были. это «Країна мрій» зимовая, так? Зимова країна мрії, різдвяна. Так. Да, и я сказал, конечно, я как-нибудь Олегу намекну, что когда он будет делать следующую, будешь делать следующую «Країну мрій»? Ну, поки що важкувато. У нас Зараз пауза? А? Пауза Зараз пауза, у нас з фінансуванням дуже важко, з державою дуже важко, все дуже важко. У нас, ну, хоча у нас, я кажу, що фестивальне літо і тому подібне, але фестивалі комерціалізуються дуже сильно, і вони перетворюються в фудкорти більше. От. А «Країна мрій» – це не фудкорт, там білішами не можна торгувати, шаурмою і тому подібне. Якщо їжа, вона мусить бути теж там тематична, і мусить бути багато цікавої музики, і це збутково, і ну якби нема допомоги поки в Україні на такі речі. А вот по поводу твоих сайт-проектов, у тебя же много разных ипостасей. Что-то, кроме воплей, еще Зараз от живое? іпостась моя вистрілила дуже добре з державним колективом. Національний академічний оркестр національних інструментів. Це 50 музикантів, я з ними регулярно виступаю. Я мрію приїхати в Білорусь з цим колективом. І от нещодавно ми закривали в Одесі курортний сезон на морвокзалі, прямо біля моря. Ми зіграли концерт. А что за состав? Склад це народні інструменти. Це кобзи, скрипки, бандури, сопілки. То, что прошлым летом было на фестивале этом, в Так, Киеве. оцей колектив. І він сам дуже добре гастролює. І от наш симбіоз дуже гарно вистрілив. Ми по Україні багато концертів зіграли. А диджейство? Я помню, такое еще у тебя было. Діджейство, я навіть на фестивалях білоруських виступав з діджейством. Зараз теж стендап, не бачу сенсу, скажімо так. Ага. Так, Олег, давайте будем працягваць, тому что тут вельмі шмат пытанняў назбіралася ўжо ад наших слухачоў. Максим Комлык, што вы захапілі ў свае тэксты ад Беларусі? Ці што можаце унесці беларускага? Ну, душевність, безумовно. Продюсер, що ви робите? Пробачте мене. Безумовно, душевність, екологічність, чистоту. Є таке українське слово «цнота». Цнота, у нас так само є таке слово. От така, я не знаю, навіть на російську мову складно перекласти. Оце є те, що в українській культурі теж є, але ми ж з вами дуже споріднені, споріднені. І якісь базисні речі, які є у нас, у вас можна там, в чистому вигляді
побачити. І от це, скажімо, мене завжди вражало, от як білоруські музиканти ставляться до музики, до звука, як вони працюють зі звуком, як вони, ну, не знаю, це сподвіжники, от, ну, такі музиканти, як Троїця, наприклад. Ну, це люди дійсно, ну, я не знаю, якісь махатми музики. От є у вас от таке сподвіжництво от, в музиці, і це надихає. Ну, якість продукту, не продаватися на кон'юнктуру. Тому що, ну, українська музична культура балансує між кон'юнктурою і мелосом, і кон'юнктура безумовно перемагає. Ну, тому що там Мара, там вони там панують в світі, не кажучи вже про інші країни. От, але муза це головне, і от є багато музикантів білоруських, які тримають високо прапор музики. Ну, дякую, приємно вельми слухаць. Яшчэ давайте Яна Подшопот пытается, вы когда-нибудь склеили наклейки от банана себе на лоб? Отлично. Это явно дама хочет победить и пойти на концерт в воскресенье. Дякую за таке питання. Цікаве питання, але ну, зараз в мене ще до старческого маразму ще так є час, далеко. А коли я був малий і коли я був здібний це зробити, не було просто наклеїк бананів. І на лоба взагалі наклеїк не було, чесно кажучи. Так, давайте. У мене було суворе дитинство, я скажу, іграшок дуже було мало. І от уявляєте, це північ, де я жив, де моє дитинство проходило. І там були пісочниці, ну така ржава пісочниця, де там пісок насипаний, і ми грали цеглинами. От цеглини це були такі машинки, і ми так гралися. От в мене таке суворе дитинство було. Ну, так. А цеглину на лоба наклеїти було дуже важко. Ну, це правда. Так, ще раз Максим Комлик пише. Комлік. Якія тэксты пішуцца хутка? Больш пра каханне ці пра быт і пра жыццё? Тексти пишуться будь-які, коли є стан, дуже гарний стан. І тексти пишуться від нудьги. Ну, не хочу сказати від депресії іноді теж пишуться, але коли нема що робити. От, коли нема що робити. І в мене от був саме творчий період, коли я працював на військовому підприємстві. І там зі мною сиділо в лабораторії ще 20 ледерів, і вони кросвордами активно займалися, такий, ну, активний отдих кросвордами. А я кросворди ніколи не любив, я писав тексти для ВВ, і вони писалися просто нема що робити. А це військове підприємство, виходити не можна, ти сидиш там всередині і пишеш тексти. Зараз, от я знаю, якщо динамічний період, тексти не пишуться, потрібна концентрація. От, ну, так. І цієї зими було трішечки часу, я декілька текстів написав, і от «Кобіта» у нас з'явилася для Кризака. Ми послухаємо пісню врешті-решт чи ні? Нам же її не дозволили крутить. Не дозволили? Потому что 13 сентября... Ми ж нікому не скажемо. Да? Так. Петрович, у тебя есть песня? Добре, дик... Название. Кобіта. Дык все ж песні про каханне, про побыт, ці про што там яшчэ нам задалі, хутчэй пішуцца, ці пра жыццё? Па хуткасці. Якія песні пераважаюць напісанні? Та байдуже, головне там, щоб тема була Ясно. прикольна. І ти, щоб чиста тема. Я ще таки розкрию такий секрет. Я ніколи не пишу про себе. Тобто в мене текстів про мене ніколи не буває. Це як у Гоголя є персонаж, просто генерується персонаж для кожної пісні окремо, і якби від імені цього персонажа він в якійсь ситуації знаходиться, я її співаю.
Дякую вялікі. Я хочу нагадати, що сьогоднішній гость живого ефіру Єврорадіо Олег Скритка, лідер українського гурта «Воплі від Аплясова». Гурт сьогодні увечері грає на фестивалі «Лідбір», а Олег сьогодні відказує на ваші питання, і, коли ласка, автор лепшого питання отримає запрошення на завтрашній закритий концерт гурта у Мінську. Так що дякую вам, що ви вже авторизувались. І автограф, натурально. Так, і ще Максим Комлик, це ось він тут... І по бажанню наклейка на лобі банана. Такую надо сделать фото. Ну, так. Так. Петрович, ти вже готовий? Цінніше. Окей. Ага. Это Женя мусить нечто Я не дал, потому что, вообще предполагалось, что премьера песни вместе с клипом у нас будет 13 сентября. Давайте будемо триматися порядку. Добре. Нехай все буде так. Добре. Є ще питання, це так само про текст, ще як хутко робиться клип от тексту и далее, что допомагает у напису текста. Вы скучаете по месту, где родились, бываете там, бульбу садите, где ваш спокой, где ваше место спокою. Ох, скільки питань. Бульбу саджаю, в мене є ділянка землі, і є одна сотка, на якій є і бульба, і є і буряки, і є і гурки, я бачив. Огірочки, так, є все. І от, зараз золота пора, зараз в мене стіл повністю з мого городу. Це, для мене це розкіш, це дуже смачно і корисно. Ще які питання бувають? Так, про текст. Як швидко пишеться текст? Хіт. Як хутко народжається хіт? Хіт – це вже вирішують програмні директори радіо. От, наприклад, Женя там вирішує, це хіт чи не хіт. Для мене будь-яка пісня – це хіт. Будь-яка пісня народжується як улюблена, найцікавіша, найяскравіша. А як вона зайде чи не зайде в соціум, це залежить від соціуму. Тому що соціум може бути в такому стані, є нюанси, коротше. Чому одна пісня заходить, а інша не заходить. Але іноді текст, наприклад, на пісню «Танці» текст писався хвилини 3, може 2,5. От я йшов просто по вулиці і написав цей текст. А є пісня, теж там, в принципі, це хіт. От на наших концертах «Чіло Чіло-сан». Пісня, вона нормально йде на концертах. Текст писався 20 років. 20 років. На пісню «День народження» текст писався 10 років. Тобто це теж хіти. На пісню «Весна» текст писався років 5, може. Теж там досить довго, може 3. По-різному. Добре. Ты хочешь нечто запитать? Нет, я просто, Олег говорил, я подумал про хиты «Вопли Видоплясова», и для меня это фразы. То есть вот у меня, я живу, и фразы от «Вопли Видоплясова», они у меня всплывают. Ну, знаешь, когда там выходишь в звездное небо, смотришь в небо... Уже сегодня середа. Браты, вы чуєте? Ви ж єсть, відгукнитеся. Ой, клас. Ні, ти справжній фанат просто, Женя. Да, дякую. У меня вот так вот фразы много всплывают. Но это же другой человек эту фразу исполнит, и она улетит. Она не останется. Тут, видимо, сочетание, чтобы оно так вот попало в ритм и таким голосом, и с таким каким-то прононсом характерным. И только... Сколько я был свидетелем, что, вот, кажется, песня хит, исполняет ее какой-то исполнитель, и она не цепляет и хитом не становится. Хит это уже состоявшийся просто продукт. Так, тут на меня сварится, что я не всех вычитываю. Давайте еще питание. Катя Белая пишет. Были ли мысли уйти из музыки и куда, если не музика? Так, звичайно, були такі думки. Я закінчив школу і придумав, що я вчений. Я придумав, що я вчений, що я буду відкривати світи, зірки і тому подібне. І пішов в науку, став працювати на космос. Я працював на космос, і я створив перший GPS в Радянському Союзі. Я його здав. І сам собі кажу: Веніамін, що ти робиш? Я ж люблю музику. І плюнув на це сиділо і став музикантом. Я це в віці вже там дорослому, там за 20 я зрозумів, що я створений Богом як музикант. Тобто в мене наука
вона давалася, але це був Радянський Союз і лабораторія з тараканами там, і тому подібне, щось воно мені не було там цікаво. А я зрозумів, що я банально призначення. Я усвідомив своє призначення. І якщо я щаслива людина, тому що я це усвідомлюю. І якщо людина в собі це відкриває, я думаю, що вона відкриває щастя в собі. Для чого? Ти був якийсь завод, там тебе якось заточили, там якось придумали, програмне забезпечення вклали, а потім тебе народили і виплюнули в світ. І ти живеш і думаєш, що ти там, наприклад, бджоляр, а насправді ти сталівар. Виявляється. І коли ти, так я ж сталівар, і давай в Мартен, і все, і пошло. І ти щасливий. Так, дякую за отказ. Еще Катя Белая пишет. Во сколько на пенсию планируете? И будете ли ставить в группу вместо себя молодых? Провокационный вопрос. Да, провокашка сильна. Я не знаю, відкривати карти чи ні. Я підвідкрию. В мене співає син мій. Він співає... Для початку він почав співати якраз вдома, в той час, коли я сплю. Вы не чули? Ні, я чую, я просинаюсь. Він готується до школи і починає співати. А сколько ему годов? Зараз йому 10 років, 10-11 вже. Боже, навіщо вони так швидко ростуть? Я кажу, давай будеш співати якось на сцені. І з оркестрами він почав співати, і з групешниками співає. І ми разом з ним вже поспівали. І, в принципі, власне, я мрію, якщо він буде мій репертуар співати, це буде добре. Устим. Устим, син Устим. Устим скрипка. Вау, Женя, браво. Слушайте, тут наш любимый Виктор Малишевский пишет. Вот Олег из физика-математика стал рокером, потому что инженеры, понятно, сколько зарабатывали в начале 90-х. А сегодня Олег был бы айтишником. Это же без шансов айтишнику с его зарплатой уйти в музыку. Олег, вы стали музыкантом из бедности? В тому числі, до речі, тому що коли я став музикантом, не з бідності, тобто я заробляв 100 карбованців, у мене був безкоштовний гуртожиток, і мені на життя вистачало, але за місяць я отримав ці 100 карбованців, а за один концерт я отримав тоді вдвічі більше. І це може не із-за бідності, а із-за жадності. Я думаю, Веніамін, навіщо це сидіти місяць, коли можна просто поспівати, дурня поваляти на сцені 2 години. І матеріально стимул ніхто не відміняв. Веніамін – це твоє второе я? Так, це містер Хайд. Вообще, мне кажется, что мы с Олегом на эту тему не говорили, но что популярность пришла к Воплям Видоплясовым резко. Резко. Я помню, вона нас зіпсувала. Я один раз показали по центральному каналу. І все. Да, программа А. Так не, ВИД. ВИД, да. Да. Я помню это. И это был просто... Сразу все, тот же Михалок, начали об этом говорить, потому что появилось явление. Так вот с первого раза. Я хочу нагадати, що гость сьогоднішнього живого ефіру Єврорадіо Олег Скрипка, лідер гурта «Воплі Відоплясова». Олег сьогодні розповідає про те, що зараз у його робиться у житті, відказує на питання Євгена Калмакова, нашого генерального продюсера. І що росте на огороді. І що росте на огороді, так. І відказує на питання наших слухачів, коли ласка, коли у вас є жадання потрапити на концерт «Воплі Відоплясова» завтра, у неділю у Мінську, дык задавайте питання Олегу, аўтар лепшага, і апынецца гэтым шчасліўчыкам. Так, питание Влад Мележик. Олег, планируете ли вы в ближайшее время выступить на передовой перед военными? Да, це таке питання непросте. Більшість українських музикантів, які себе позиціонують українськими музикантами, виступають перед військовими, і це навіть є такий рух, який називається
музичний фронт, по-моєму, таке, і більшість музикантів виступають. А от якраз цього літа я виступав, зробили мегафестиваль в Маріуполі. Маріуполь знаходиться 15 кілометрів від фронту. 15 кілометрів від фронту, і честь і хвала саме мерії, ну, владі цього міста, вони зробили великий фестиваль. За 30 років ми перший раз в житті виступали в цьому місті. Справа в чому? Те, що коли я казав про той каток, асфальт, яким закатувалася українська музика, в цьому році, через 30 років, ми виступили в Бердянську перший раз, в Маріуполі. Це ті критичні міста, які біля фронту. Дуже важко було виступати в Луганську, в Донецьку, в Криму майже неможливо було нам виступати. І тобто це була, ну, скажімо, культурна окупація, вона була вже давно, і вона, ну, от зараз вона просто в активній формі. І ну, зараз іде зворотній процес повернення, скажімо, культурних територій, це називається. І було приємно спостерігати велику кількість молоді, яка була втрачена для нас. Це наш слухач, наш глядач. Вони прийшли на концерт, вони вже знають наші пісні, вони співають, вони були в вишиванках. І, скажімо, ці люди, вони усвідомили, наскільки важливий мир, крихкий, який там є, тому що вони канонаду чують дуже часто, але вони цінують тепер той мир, який зараз є в цих містах, які біля фронту. І я ще хочу сказати, що було багато людей саме з Донецьку, а це був День Незалежності України, які приїхали саме з тих територій на концерт посвяткувати. І вони там, ну, говорили такі слова, я їх зараз не буду говорити, але для цих людей було дуже важлива наша музика. От, і я хочу сказати, що музика – це великий миротворець. І якщо є кулі, кулемети і тому подібне, які сіють смерть, і я за світло, я за життя, тому що я музикант. Музика сіє життя. А ввогуле мусіць музыкант мець грамадзянскую пазіцыю? Таму што, напрыклад, у нас вельмі такое папулярнае меркаванне сярод музыкаў, што, маўляў, я па-за палітыкай, музыка мусіць быць па-за палітыкай. Але мне, напрыклад, падаецца, што калі вось такія трагічныя падзеі адбываюцца ў краіне, ну, нельга нейкім чынам закрыцца і сказаць, зноў-такі, я па-за палітыкай. Музикант, як будь-який громадянин, він має свій вибір. Він може бути активним, він може бути пасивним, він може бути негативним. І я якийсь час жив в Європі, у Франції. Французи, вони політично дуже активні. І, скажімо, там, якщо людина, вона не має своєї позиції політичної, це людина, ну, вважається, ну, це ганьба і асоціальна. Тобто вона, ну, взагалі дуже так погано ставляться до цієї людини. У нас інше суспільство. Я думав як француз, зараз я думаю трішки інакше. Можна дуже довго філософствувати на ці питання, і вони дуже складні, насправді, дуже складні. І у нас дуже популярно зараз критикувати музикантів, які грають в Росії. У нас дуже популярно критикувати людей, які їздять відпочивати в Крим окупований. От. І, тобто я зараз не буду брати ніяку точку зору, але я скажу, що це, в принципі, я думаю, що треба кожну людину лишати самому вирішувати і бути самому перед своєю совістю. От що йому совість скаже, так і буде правильно. І важливо, я думаю, не нав'язувати свою думку іншим. Дякую за питание. Дмитрий Петров. Считаете ли вы, что украинцы и белорусы являются частью российского мультикультурного сообщества? Не вважаю. Я взагалі не вважаю українців і росіян братами. Взагалі, це міф. Я вважаю, що
реально білоруси і українці – це брати, ми реально маємо одне коріння, ми маємо спільне коріння з росіянами, ну, також, безумовно, але українці набагато ближче до поляків, ми з хорватами дуже близькі і до словаків. Росіяни, вони близькі з болгарами і з сербами. От, і це південно, як не дивно, ми з вами, ми східні слов'яни, а росіяни мовно, вони є південно-слов'янська група, і, скажімо, мовно, мова їхня набагато більш молода, ніж наші мови з вами. Дякую. Яшчэ Катя Белая пытается: приезжайте в Брест, белорусские зубры ждут. Были в Брестской крепости, с кем бы вы спели дуэтом из белорусских музыкантов? Но же было такое питание: где больше свободы для музыкантов, в Беларуси или в Украине, и в чем разница? И что вообще думаете о белорусской эстраде? 5 вопросов. Да, питань дуже багато. Про зубрів не бачив ніколи зубрів, навіть в зоопарку у нас немає зубрів. У нас есть у Минском зоопарку, коли что. Коли до Бреста не доедете, Ну, до речі, можна да, хутенько туди на Убаревича. прогулятися можна. В Бресті був, Брестську крепость не бачив, фортецю не бачив Брестську. Білоруська естрада традиційно вона, ну, для нас, українців, ми знаємо білоруську естраду ще з радянських часів, безумовно, це вірси, сібри і тому подібне. І це для нас голоси, це для нас мелодізм і романтизм. Такий пов'язаний еко-біо, там така музика. Щодо сучасної білоруської музики, вона пересічному українцеві невідома, на жаль, вона мені відома, і це, я вважаю, дуже серйозний нереалізований потенціал. Ну, нереалізований, і я хотів би, в принципі, те, що на поверхні у вас в Білорусі, як і у нас і в Україні, це там більш попс, такі, ну, естрада. Время истекло. Так, Но в Украине эстрада, конечно, то, что мы называем эстрадой, сильно за эти годы шагнула. Я не знаю, как это связано ли это с подеями, там, да, ну, внешнеполитическими. Там. Так, просто звільнився ринок в Україні. Ну так, у нас так само кажуть, що, наприклад, коли у Білорусі заборонили приїзд, ну, на некий певний час, не увесь час, так, приїзд російської естради, ось такої нафталінової, кшталту там Ірини Алєгрової і так далі, так, дик у нас би так само, ну, був би шанс для своїх артистів, по-перше, каб про їх більш довідалося, по-друге, вони б стали собі збирати зали, ось, і, ну, якби, ось така самоварка, вона б паўплывала станоўча. Вось як ва ўкраіне гэта адбылося? У нас із-за війни от така ситуація сталася. Багато артистів російських нев'їзних, і звільнився ринок просто. А, скажімо, на відміну, ну, там, Німеччини чи Франції, яку плідно орають американські і англійські виконавці, вони до нас, ну, там, їм важко доїхати, все ж таки, ми для них не дуже цікавий ринок. І тому, якби, звільнюється ринок і з'являються нові імена. Але це моя власна думка, я її озвучую завжди. Я не вважаю «Время стекло», Потап і Настя і тому подібне, це не українські артисти. От і все. Для мене українські артисти – це україномовний, крапка, все. Виключно, так? Так, виключно. Резиденти України, які співають російською мовою, вони є частиною російського шоу-бізнесу, і вони все одно займають ринок, все одно. В тому числі і ваш. Ну так, гэта так яно і ёсць, канешне. Таму пазіцыя тузін-хітоў, у нас ёсць такія музычныя парталы, вы, дарэчы, удзельнічалі ў «Заспяваць», здаецца, і спявалі па-беларуску «Краіну мрій». Чую, так? Ось, у іх такая менавіта пазіцыя, што беларускамоўная музыка, дарэчы, іх гэта пазіцыя Еўрарадыё, толькі беларускамоўная, беларуская музыка гучыць на Еўрарадыё. Просто насправді це моя власна позиція, я маю право на свою думку, як і Єврорадіо абсолютно, але треба завжди, ну,
просто чітко називати речі. І коли от це розмивається поняття, і тому оце на грі цих понять можна і балансувати. Якщо ми говоримо, що білоруська музика – це білоруською мовою, все крапка, і тоді простіше стає і розмова. Угу. Святлана Галавачич питаецца, якую песню вы заспявалі хлопцам-беларусам, што аддалі жыццё за незалежную єдиную ненькую Україну? «Країну мрій», безумовно, білоруською мовою. І взагалі, це я вище по тексту казав, що пісні, вони дуже важливі. І музика дуже, дуже важлива. Ми живемо в Україні дуже тяжкі буремні часи, дуже зараз. Все непросто. Пісня дуже важлива. На відміну від... раз ми так трішки політику торкаємось, ми можемо говорити в Україні такі речі. Я скажу, що оце, знову ж таки, моя позиція. Вся проблема України – це в слабкої державності. Тобто є такі критичні думки, що держави як такого ще не побудовано, ми тільки будуємо державу, Україна. Тому що держава мусить виконувати певні функції, в тому числі і підтримувати власну культуру. І я, як музикант, безумовно, ми не відчуваємо і ми не маємо ніякої підтримки нашої культури. І тому для мене, як для музиканта, наша держава, вона, може вона існує, але вона пасивна. Но, тем не менее, украинский народ сделал много для того, чтобы... Тому що держава і народ – це різні речі. Да, абсолютно вірно. Є зусилля українського народу і білоруського народу, щоб держава Україна існувала, але поки що вона не створена в тому вигляді, в тому ідеалі країни мрій, яку ми хотіли би. Країна мрій, так. Тут є ще питання, ви прямий чоловік, ви підете в депутати Ради? Я не вважаю, що на сьогоднішній день це було б доцільно і що я міг би дійсно бути ефективним як депутат. Я набагато більш ефективний як музикант, який намагається не лізти в політику, але постійно виникають питання. І, безумовно, ти живеш в цьому сучасному світі, і тебе ці всі закручують, ці торнадо, але основна моя діяльність – це співати пісні. І ще таке дивне питання. Ви платили откати для участі в концертах в Білорусі? Откати. А є така штука? Я не знав, що є. Я не відаю. Не платив. Я не думаю, що це існує. Максим, напишіть, будь ласка. В Білорусі точно такого немає. Ні, це якийсь бред, чесно кажучи. Я не думаю, що десь таке існує. Ну що, Маша? Ну що, Олег, яке вам питання більш за все сподобалося з тих? Давайте разом позгадуємо. Давайте. Там пачками такі питання були. Ну так. Було кілька пачок таких цікавих. Можемо це зробити поза ефіром. Ну, можемо, а потім відпишемо тоді. Да, лучше так. Як? Мы это сделаем не в прямом эфире, а... Зараз з вами скончимо. Я от про банан на лобі точно ні, це смішно, але... Це епатажне питання. А там 2-3 питання було дуже добрих. Там про зубрів було добре, там про музикантів білоруських, там були класні такі... От там питання, не пам'ятаю, де я в десяточку говорив. Там. А це був Маша задала це питання. Зараз розберемося. Тоді, Марічка, автоматично ви отримаєте золотий квіток. Зараз побачимо. Так, Олег, сьогодні з вами всі зустрінуться у Ліді, на Лідбіри, так? А ви приїжджаєте? А у нас там у нас там є наші люди, так. Тобто ваші. Так, ось. Всіх запрошуємо на фестиваль. Все буде гучно, бучно і феєрично, фантастично. Там будуть танці, день народження, весна і кілька свіжих пісень. Круто, дякую вам велике, що завітали до нас. А 13 сентября на Еврорадио премьера песни и клипа «Вопли Видоплясова» на «Кабиту».
Яшчэ раз нагадаю, сябры, што госцем сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё стаў лідар гурта «Воплі» Відаплясава Олег Скрыпка. Сёння ўвечары «Воплі» сыграюць на лідбіры. Ну, а заўтра аўтары лепшага пытання для Олега атрымаюць магчымасць пайсці на канцэрт, закрыты канцэрт «Воплі» Відаплясава ў Мінску яшчэ адзін. Вось, дзякуй вялікі. І нагадаю, што сёння для вас працавалі на гуку быў Олег Пятрович, за эфір сёння адказваў Віталій Ругайн, Евген Калмыкоў і Маша Калеснікава былі пры мікрафоне. Усім шчасліва, добрых выходных.